І далі про ще один конкурс. 11 юних талантів зібрались на Чорноморському узбережжі в Коблевому. Малеча змагалась за призові місця конкурсу «Міні-міста», «Міні-містер», «Приморія-2017». Лісові феї, чарівники, вродливі принцеси та хоробрі супергерої. Малеча відкрила програму конкурсу презентацією улюблених казкових персонажів. Серед учасників – 11-річна Олександра. Дівчинка старанно добирала елементи костюму, щоб познайомити усіх глядачів зі своєю героїнею. Я сьогодні буду представляти персонажа Герміону Грейнджер із «Гаррі Поттера», тому що я велика фанатка «Гаррі Поттера» і перечитала усі книжки, передивилася фільми і обожнюю «Гаррі Поттера» і персонажів з цього фільму. Герміона, вона дуже весела, але вважає себе найрозумнішою, найкрутішою, можна так сказати. Вона все знає, вона відмінниця. Один із етапів змагання – конкурс юних талантів. Учасники декламували вірші, співали, демонстрували володіння англійською мовою та танцювали. Під час конкурсу дітей активно підтримували батьки, дорослі тримали плакати, підказували рухи та нагадували слова віршів. Она занимается и танцами с преподавателем, ходила на актерское мастерство, так что ну, готовились как могли. И походку отрабатывали, и слова учили, и танец повторяли. И еще она не до конца осознает всю серьезность этого мероприятия, но уже говорит, что мама, если я выиграю, можно я поучаствую еще в конкурсе красоты? До конкурсу долучили і місцевих дизайнерів. Під час номеру «Дефіле. Берег Чорного моря» малеча виходила із авторськими іграшками та аксесуарами. Учасників оцінювали за трьома віковими категоріями. Найменшому – 4 рочки, найстаршому – 11. До складу журі увійшли відомі творчі особистості – журналісти, юні моделі, танцюристи та співаки. Детки классные, талантливые, красивые, правильно подобраны номера. Бывает такое, знаете, приезжаешь на конкурс и понимаешь, что, ну, мимо, не соответствует внутренний мир ребенка тому, что дают родители, что хотят увидеть от него, да. А здесь очень много попаданий. Дети раскрываются очень красиво, становятся еще краше. Члены жюри не відставали від учасників і також продемонстрували свої таланти. Переможців конкурсу «Міні-міста», «Міні-містер Приморія» нагородили титулами, коронами та цінними подарунками. Почесне гран-прі серед дівчат отримала Кіра Малькова та Олександра Чернецька. Хлопці ж взяли участь не дуже активно, тому єдиний учасник, 4-річний Арсен, став беззаперечним переможцем серед «Міні-містерів». Это действительно удовольствие, это столько моря положительных эмоций, это просто неописуемо. Поэтому вот сегодня произошел этот чудесный конкурс для детей, для наших талантливых малышей, которые дальше открывают путь себе на такие конкурсы, как «Мини-мисс Украина», «Мини-мисс мира». Я думаю, что у них все получится. Переможці представлятимуть Південний регіон восени у Києві. Вікторія Чернявська, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.